Новий проєкт на 12-му каналі. У вас є ідеї, як покращити життя в громаді, у місті чи на вашій вулиці? Ви вже реалізуєте проєкти, що сприяють запровадженню якісних змін. Маєте ініціативи, якими б хотіли поділитися з іншими? Запрошую вас! Так, саме вас, активні громадяни, до студії 12-го каналу, щоб ми разом розповіли з вами про те, як можна зробити наше з вами життя комфортнішим і цікавішим. Щоб потрапити до нас на ефір, запрошую заповнити Google форму, яку ви зможете знайти за цим QR-кодом або за посиланням в описі до цього відео у соцмережах. Моя студія відкрита й очікує саме вас. Проєкт «Відкрита студія» залою Думанською щоп'ятниці о 20:00 на 12-му каналі.